Незабаром в Україні стартує основна сесія національного мультипредметного тесту. Цьогоріч через повномасштабне вторгнення Російської Федерації це альтернатива ЗНО для абітурієнтів. Як будуть тестувати випускників на Рівненщині та які заходи безпеки запровадили, дивіться далі у сюжеті. Вже в понеділок, 18 липня, стартує основна сесія національного мультипредметного тесту. Цьогоріч випускники шкіл, які мають намір вступити до вишів, складатимуть його замість звичного ЗНО. Це є комплексний тест, який складається з української мови, математики, історії України. Фактично з 20 питань з кожного предмету, на які відводиться 120 хвилин, і всі виконуватимуть ці тестові завдання на комп'ютері. На комп'ютері працюватимуть всі учасники у тимчасово-екзаменаційних центрах. Якщо раніше тестування для абітурієнтів проходили зазвичай у різних освітніх установах, то відтепер буде у екзаменаційних центрах. Їх адреса, а також час початку тестування будуть відомі виключно випускникам у їх особистих кабінетах. Все з міркувань безпеки. Вже знаєте місця, де ви будете проходити тестування. Ні в якому випадку фото цих місць не виставляти. Ні в якому випадку не виставляти геолокацію цих приміщень. Тобто ми повинні на випередження, максимально ми розуміємо, що інформаційно закрити повністю неможливо, але зберегти максимальні можливості не показування тих приміщень, де будуть проводитися тестування. Підтвердили свою участь у тестуванні на Рівненщині майже 8 тисяч старшокласників. У екзаменаційних центрах їм створили усі необхідні умови – комп'ютерне обладнання та швидкісний інтернет. Однак найголовніше цьогоріч – це безпека. В приміщеннях, де відбуватимуться тестування, обов'язково повинне бути укриття. А в разі повітряної тривоги у абітурієнтів з'явиться можливість перервати роботу, аби пройти до сховища. Скоординувати діяльність усіх служб від логістики, від дому до пункту тестування, громадського порядку, належного медичного обслуговування, можливості допомогти евакуюватися у випадку, якщо буде повітряна тривога від ДСНС і всіх служб так, аби максимально гармонізувати нашу діяльність, щоб і про логістику назад додому ми теж подумали, щоб діти упродовж часу проведення у пункті тестування мали можливість виключно демонструвати знання. Додаткова сесія національного мультипредметного тестування запланована на 16 серпня. Спеціальна пройде у період з 12 по 16 вересня. Дмитро Трегубець, новини Рівного.